З вами Пандер. Пропоную вам гадати футбольний клуб, команду за логотипом, значком. Перед вами з'являтимуться логотипи футбольних клубів. А ви за 10 секунд відгадуєте футбольну команду та пишете в коментарях номер та назву футбольного клубу. Готові? Починаємо! Номер один. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Радничкі. Номер два. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це New Saints. Номер три. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Хайдук. Номер чотири. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Зринський. Номер п'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Будучност. Номер шість. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Сутєска. Номер сім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Гіберніан. Номер вісім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Лачі. Номер дев'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Словацько. Номер десять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,2, 1, 0. Це Heart of Midlothian. Номер одинадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Motorwell. Номер дванадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Дандії Юнайтед. Номер тринадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Сем Джонстон. Номер 14. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це збірна Шотландії. Номер 15. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Сараєво. Номер 16. Який за футбольний клуб? Пишемо у коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Тобол. Номер 17. Який це футбольний клуб? Пишемо у коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Аріс. Номер 18. Який це футбольний клуб? Пишемо у коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це РФШ. Номер 19. Який це футбольний клуб? Пишемо у коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Б-36 Торгсгавен. Номер 20. Який це футбольний клуб? Пишемо у коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це ФКІ Левадія. А який футбольний клуб найкраще на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що згадували, коментували. Що вам подобається, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Патреоні. А також можна пригостити мене чашкою кави. Тобто підтримати фінансово. Посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.